Починаю збирати замовлення. Зараз у мене замовили 15 суниць. Вони будуть плюс-мінус от такого плана. Бачите, такі кущі. На морозці у мене замовлення буду викопувати. Лаванду всю у мене замовили, пасіба вам велике. Потім у мене ще, дивіться, по 25 ось такі кущики два замовили, котрі більші, бачите? Ось, дивіться, які вони ніжні-ніжні, хто ще хоче, їсть тут можна. А ще канифер, дивіться, по 50 гривень, хто хоче. І шовкова трава у мене замовлення. Теж є на кущ шовкової трави 50 гривень. Це, дивіться, я ось такого, отак оце ось я купну на 50 гривень. Уявляєте, така красота. Як же ж ви її посадите? Ви її просто розділите і ну, як вам треба. Ви хочете, щоб кущом росло, хай росте кущом. А якщо хочете розділити, розмножити його, то ділите отак просто по гілочці розставляєте. Я там у Києві весною розсадила, в мене прям така галявинка получилася, і ну, гарненькі такі кущики наростають. Тому бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть особисті повідомлення. А я буду збирати замовлення.